Тернопільські оперативники встановили двох зловмисників, причетних до крадіжок сумок. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру із заявою про крадіжку. Потерпіла повідомила, що гуляючи з дитиною, залишила на лавці дитячого майданчика свою сумочку з мобільним телефоном, ключами від квартири та іншими особистими речами. Відволікшись, не помітила, як сумку вкрали. Оперативним шляхом розшуківці встановили, що до злочину причетний 47-річний тернополянин. Чоловік у скоєному зізнався, частину крадених речей у нього вилучили. На залізничному вокзалі у Тернополі від злодія потерпіла жителька Донецької області. Жінка розповіла поліцейським, що перебувала у залі очікування, коли невідома особа, скориставшись моментом, викрала її наплічник, а разом з ним – мобільний телефон, зарядні пристрої та інше майно. Вартість краденого донечанка оцінила у майже 8 тисяч гривень. В ході досудового розслідування було встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний є житель міста Тернополя 1990 року народження, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів проти власності. Відомості за обидвома фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі.